Минулих вихідних біля міського озера в районі Південного бульвару було гамірно від людського шуму та собачого лаю. Обласна організація УТМР організувала виставку мисливських гончаків, лайок та інших чотирилапих наших друзів. Їх більше сотні цікавих, красивих і слухняних виборювали звання чемпіона. Це було справжнє собаче свято. Газди більше хвилювалися, ніж їхні чотирилапі друзі і надійні помічники на полюванні. Їх вичесували, пестили, знайомили із сородичами, бо виставка – це і племінна робота. Експерти міжнародного класу прискіпливо вивчали ту чи іншу породу, переглядалися, чи немає там якогось фізичного браку, навіть зуби зазирали. Все має бути досконалим. Це в інших собаче життя, якого вони бувають і кусачими. Ці спеціалісти вищого гатунку і просто так на всяку там кістку не кидаються. Їхнє ремесло майже королівське – полювання. Беруть участь від молодшої до старшої вікової групи. Молодша група – це з 10 місяців, значить, до півтора року. Вони ще могли участь у випробуваннях не брати, але вони вже будуть мати екстер'єрну оцінку. А всі решта, значить, вікові групи – це обов'язкові дипломи, значить, і обов'язкове віднесення до класу. Найвищий клас – це клас еліта, значить, і решта вже йдуть там перший, другий, третій клас. Кажуть, що кожна собака чимось схожа на свого газду. Ну, не зовнішністю, звичайно, а поведінкою, характером, навіть кусачістю. З ким поберешся, то і наберешся. Ну, а на виставці очі розбігалися від собачої краси. Інколи так собі, між іншим, залає якийсь гоноровий учасник конкурсу, мовляв, мовчи, цуценя, не бачиш, чемпіон іде. А нагороди, які залюбуєшся, майже людські, хоч і газдам щось перепало. Не без цього, тако заслужили. Переможці радісно гавкали, а інші скавуліли і подумками жили майбутніми виставками.